Сьогодні в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 1865 дітей перебувають на черзі до зарахування в дошкільні навчальні заклади Хмельницького. Про це каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки міста Людмила Корнієцька. За її словами, ставати на чергу потрібно одразу після отримання свідоцтва про народження дитини. Електронна черга відкривається щороку 5 березня. Батьки вже мають заходити і дивитися, якщо дитина допущена до зарахування, протягом 10 днів батьки мають написати заяву в дошкільний заклад. Якщо вони цієї заяви не пишуть, черга відміняється і ставиться інша дитина до зарахування. Тобто батьки вчасно не звернулися, відповідно їм дошкільний заклад не потрібен. Детальніше про електронні черги у дошкільних навчальних закладах Хмельницького дивіться у випуску новин о 19-й. Перший та єдиний до сьогодні в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній територіальній громаді. Адміністратор пересувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові кошти, а також за кошти Славутської громади. За словами міського голови Славути Василя Сидора, з міського бюджету виділили на придбання і обладнання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та двох селах тергромади – Голиках та Варварівцях. Як працює центр на виїзді, бачили й ми. Мобільний центр надання адміністративних послуг сьогодні в селі Варварівка Славутської об'єднаної тергромади. Житель села Степан Федорович прийшов оформити земельні ділянки. Ми приїдемо, візьмемо у вас документи. Тепер, будь ласка, підкажіть ваш номер телефону мобільний. Відвідувач каже, мобільний ЦНАП полегшує селянам життя. Хорошо. А як ще наче? Вже в Славуту не треба їхати, а на місці все оформили автобусом, ну 20-25. Адміністратор Оксана Добровольська каже, зазвичай у села громади ЦНАП виїжджає двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. По вівторкам, п'ятницям, якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту, по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу. Якщо це неходячі або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. За словами Оксани Добровольської, за 4 місяці цього року мобільний ЦНАП оформив документи 5 тисячам заявників. Перших 4 місяці цього року ми перевиконали, скажімо так, план в декілька разів. Пересувний ЦНАП, каже Славутський міський голова Василь Сидор, купили за грантові гроші плюс внесок громади – 200 тисяч гривень з міського бюджету. За його словами, витрати чималі та необхідні. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. Славутські ЦНАПи, звичайні і мобільні, надають 267 послуг. У їх переліку – реєстрація народження, шлюбу і смерті. Для порівняння, хмельницькі ЦНАПи надають 261 послугу, рівненські – 250. Керуючи справами Славутської міської ради, каже, зібрали максимальну кількість послуг, бо такий досвід бачили в країнах Західної Європи під час робочої поїздки. Вікторія Крута каже, ідея їм сподобалась. І ми мали змогу її реалізувати тут, у себе, в Славутському ЦНАПі. Цього року до 267 послуг в Славутському ЦНАПі додали ще одну – бюро знахідок. Якщо людина, до прикладу, щось ще втратила або знайшла, адміністратори ЦНАПа можуть прийняти загублені ці речі, які люди знайшли, по акту прийому передачі це все здійснити. Адміністратори спрацьовують, зберігають у сейфах знайдені речі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Гараж палав вночі в обласному центрі. Про це повідомив прес-секретар головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, пожежа сталася у гаражному масиві мікрорайону Ракове на вулиці Гарнізоній. На час прибуття рятувальників полум'я охопило 250 квадратних метрів. Його вдалося локалізувати та ліквідувати. Травмованих та загиблих немає. Причини займання гаражу встановлюють. «17 квітня о 0 годин 34 хвилини поступило повідомлення про пожежу
гаражів по вулиці Гарнізона. До місця виклику було направлено відділення 1-го аварійно-рятувального загону. По прибуттю пожежу було ліквідовано та не дано розповсюдження на сусідні приміщення. Велосезон 2019 відкриватимуть у суботу, 20 квітня, у Хмельницькому. За словами голови громадської організації «Критична маса» Віталія Поліщука, учасники розпочнуть щорічний велопробіг у парку імені Михайла Чекмана о 15-й. У нас буде велопробіг по центру міста довжиною приблизно 5-8 кілометрів. Нескладний, тобто ми запрошуємо всіх, і старших, і молодших. Можна і дітям в супроводі батьків. Фінішувати ми плануємо біля дендропарку, і там вже всі бажаючі можуть закупитися сосисками, сардельками та піти, посмажити сардельки в дендропарку чи в найближчому лісі, вже як ми організуємося. Загальноміський екскурсійний день відбудеться в обласному центрі. Про це розповіла заступник начальника управління культури та туризму Хмельницької міськради Світлана Шевченко. За її словами, екскурсійний день відбудеться 19 квітня в рамках відкриття у Хмельницькому туристичного сезону. У цей день проведуть 14 театралізованих та тематичних екскурсій містом. Ми відібрали, крім пішохідних екскурсій, по центральній вулиці Проскурівській, тому що саме на Проскурівській зосереджені будинки, які представляють кінець 19-го, початок 20-го століття. І історія кожного будинку надзвичайно цікава. Вони розповідають і про людей, яких збудував, і про той стиль, в якому збудований цей будинок, і про ті події, які тут відбувалися. От, і також ми передбачили цілий ряд екскурсій в заклади, в музейні заклади нашого міста. Це музей історії міста, перший в Україні музей студія фотомистецтва, єдину в Україні школу іконопису «Нікош», також художній музей, обласний художній музей, який позиціонується як перший в Україні музей сучасного мистецтва. І, звичайно, обласний краєзнавчий музей. Весняне тепло за довгостроковим прогнозом Українського гідрометеорологічного центру очікується в кінці квітня. Про це повідомляє завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Сьогодні ж на Хмельниччині прогнозується дощова погода, вночі можливий сніг. Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла. За словами Люсі Ковалишиної, протягом наступних 3 днів опади на території області малоймовірні. Опади малоймовірні, температура повітря вночі суттєво не зміниться, 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу, денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного, і температура вночі 2,7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!